Ні тіньовій економіці, тільки прозорі правила гри і спільна праця на перемогу. Такий основний меседж озвучив президент України Володимир Зеленський у традиційному зверненні до народу. Це накладає на мирні регіони, такі як Закарпаття, відповідальність за детінізацію економічного життя. На Закарпаття лягає дуже великий обов'язок. Це надання можливість функціонування економіки не тільки краю, а всієї України, тому що Закарпаття перебуває на мирній території. Завдячуючи нашим Збройним силам, ми маємо в Закарпатті спокій, стабільність, і ми повинні їх підтримувати в першу чергу, це наповненням бюджету. Тому важливо сьогодні створити всі умови для того, щоб наш бізнес, який тут працює, і той, який релокований, мав всі відповідні умови для розвитку. Закарпаття – історично-дотаційний регіон, але наразі, попри воєнний стан, має шанс зробити економічний прорив. І для цього є всі передумови. Так, область у лідерах серед кількості релокованих підприємств. Ми релокували майже 50% із загального релокованого бізнесу в Україні. В першу чергу це завдячуючи тому, що були створені всі умови для їх релокації. Була створена така економічна група, яка працювала в адміністрації, працює до сих пір, яка комунікувала з тим бізнесом, який мав бажання релокуватися на територію області. Був створений такий каталог виробничих та різних площадок, які можуть бути надані бізнесу. Мовою статистики, це понад 300 релокованих підприємств, з них майже 260 вже функціонують, а півсотні – у процесі переїзду. Половина з них – це IT-сфера, а це, відповідно, робочі місця, сплата податків і наповнення бюджету. Наразі потреба у працівниках сягає 10 тисяч. Тут стануть у нагоді і внутрішньопереміщені особи. Крім того, під час війни у Закарпатті зареєстрували перший індустріальний парк – у Солотвині. Концепція індустріальні парки – це створення нових робочих місць, це наповнення бюджетів. Якщо навіть будуть проголосовані пільги, і ми очікуємо, що вони будуть проголосовані, і там деякі податки будуть з нульовими ставками, то податок, який є найголовнішим для громад, так, ну, ми говоримо про це так, кулуарно, можна сказати, це ПДФО, він буде все одно залишатися. І чим більша кількість створених робочих місць, чим більша заробітна плата, тим більше податків, відповідно, наповнює бюджет. Насовано до 5 тисяч робочих місць нових створень. Ми всі розуміємо, що ми не будемо говорити, що ці 5 тисяч робочих місць з'являться за півроку. Але воно по наростаючій буде обов'язково збільшуватись. Тому що, власне, зараз зареєстрований парк з 33 гектарами. І там є навіть ще можливість розширення. Як наслідок, станом на сьогодні маємо перевиконання планових надходжень до бюджету на понад 120% порівняно з аналогічним періодом минулого року. Що стосується територіальних громад, тут ситуація неоднозначна. Лише 30% громад наших місцевих не змогли не виконати місцеві бюджети. Всі інші перевиконують, що дає можливість також ці кошти використовувати як і на допомогу армії, а також на ті розвиткові проекти, на які було передбачено державне фінансування, але на теперішній час призупинено. Це і ремонт доріг, це і часткове придбання обладнання для медичної галузі, це і забезпечення освітніх потреб у тій чи іншій громаді. Тому Закарпатська область, вона і продовжує працювати. Є напрацювання і для виведення економіки у прозору площину. Перші кроки зробив уряд України, коли запровадив 2% оподаткування для підприємств. Це якраз той момент, аби вийти бізнесу з тіні, вважає Віктор Микита. Крім того, каже, контролюючі органи не чинитимуть тиску перевірками. Я думаю, що бізнес це також розуміє і розуміє про те, що треба підтримувати економіку. Тому це також такий позитивний фактор, який буде давати можливість вийти з тіні і стимулювати бізнес до чесної роботи. Хочемо вивести наш бізнес на європейський ринок, завдячуючи тому, що сьогодні продукція, яка виробляється в Україні,
і ввозиться на територію Євросоюзу, не підлягає сплаті митних платежів. І, відповідно, це є хороший такий шанс для того, щоб наша продукція, українська продукція, реалізовувалась на ринку Європи. У Закарпатті діють програми сприяння бізнесу, залучення інвестицій, грантові проєкти. А також УОВА у воєнний час розробили протоколи дій, аби уникнути паливної, гуманітарної та продовольчої криз. Також співпрацюють з банківськими та страховими установами для пільгового кредитування стратегічних підприємств. Усі зусилля наразі направлені на збереження балансу в економіці та стимулювання підприємців, аби зберегти і локального невеликого виробника, і дати можливість розвиватися великому бізнесу.